Хитрі, підступні та дуже небезпечні – все це синоніми до слова «шахраї». Але розпочну з приємного – звіту поліції про викриття пройдисвітів. Викрили та припинили діяльність організованої злочинної групи, яка на протязі тривалого часу шахрайським способом заволоділа грошовими коштами громадян на території Тернопільської області. 192 ошукані людини – це лише попередні підрахунки поліцейських. Кажуть, шахраї збагатились на понад 1,5 мільйона гривень. Що ж за схема така? Давайте послухаємо одну з потерпілих. В мережі інтернет я знайшла об'яву про високооплачувану роботу за кордоном. Я зателефонувала за даними контактами. Відповівши мені, вони мене запросили в офіс. Виглядає все дуже красиво. Жертву запрошують до орендованого офісу, під виглядом юридичної компанії пропонують на папері укласти договір і, звісно, виконати невеличку умову. Заключивши зі мною договір, вони зазначили суму 300 євро, які я заплатила на місці. І через 2 місяці я мала заплатити ще 400 євро за обіцяну вакансію за кордоном. Людині обіцяють реальне працевлаштування за кордоном із зарплатою кілька десятків тисяч євро. Та хіба шкода за це заплатити 300 євро зараз і 400, коли вакансію вже знайдуть? Підступ помічали далеко не всі. Окрилені мріями люди віддавали свої кровні, а на сполох били лише за кілька місяців, коли на вказані фірмою телефони переставали відповідати. Я так розумію, що перші повідомлення до поліції про шахрайство почали з'являтися ще в минулому році. От за рік пройдисвітів вивели на чисту воду. Організували злочинну групу «Подружжя з Тернополя». До злочинної групи входили ще 3 осіб. В оселях фігурантів вже провели обшуки і, кажуть, у поліції знайшли беззаперечні докази. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі. Далі маю історію з Київщини. Тут попалися вже шахраї-дизайнери. Продавали речі відомих брендів за заниженими цінами. Крутий дизайнерський ремінь усього 300 доларів, а, наприклад, взуття зі шкіри крокодила – 500. Клієнтів, думаю, було чимало. Усі, врешті, задоволені, але є одне але. Речі, насправді, виготовлені не десь в Італії, а у якомусь підвалі на Київщині. Встановлено, що 5 осіб організували підпільний цех, де відшивали речі відомих світових брендів, які згодом під виглядом оригіналу продавали у магазинах столиці та області, а також через онлайн-магазини по всій Україні. Правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження за фактом шахрайства, ще провели низку обшуків і вилучили контрафактну продукцію – 16 крокодилячих шкур, штампи для виготовлення підробного взуття та чимало брендованих упаковок. А далі розповім про вже відомого шахрая Ящура зі Львова. Чому Ящура? Бо руки в нього відростають, наче хвіст у ящерки. Дай Боже. Дивись. Дай Боже тобі. Дістаєш руку, даю тобі полтах. Дивіться, усього за 50 гривень чоловік демонструє свої надлюдські здібності. А ну давай, дістай, я даю тобі полтах. А без питань, старий, я працюю. Працюєш? Так. Я так працюю. Ти ж тут тихе? Ні. Ти от мене запитався, чиє рука. Я тобі сказав, а так я собі поставив, аби заробити. Бачите, який чесний. Каже, нікого не обманює. Якби запитали, то й руку б усім охочим показав. Нагадаю, що цього чоловіка вже неодноразово виводили на чисту воду львівські активісти, але, бачите, він продовжує дурити людей і виманює у них гроші. Як і ось ця вагітна жінка. Активісти кажуть, що замість живота у жінки була подушка. Її у неї відібрали, а безпосередньо акторку відправили подалі зі Львова. Як бачите, шахрайських схем існує чимало. Я розповів лише кілька конкретних прикладів і сподіваюся, що вони допоможуть вам уникнути біди. Будьте обережні і завжди міркуйте, коли вам щось пропонують незвичне та сумнівне.